У складі бригади судді національної категорії, суддя міжнародної категорії Надія Карякіна Черкаси, суддя національної категорії Вікторія Локалова Донис, суддя міжнародної категорії Вероніка Світнік Одеса та суддя національної категорії Людмила Пасюта місто Київ. Бруси. Арбітр змагань на брусах. Суддя міжнародної категорії Горбач Зінаїда, місто Київ. У складі бригади. Суддя національної категорії Тетяна Федорів, Івано-Франківськ. Суддя міжнародної категорії Лілія Підкопаєва. Я не знаю, извините. Місто Київ. Суддя національної категорії Тетяна Савицька, Київ. Суддя національної категорії Тетяна Пантелус, Одеса. Склад суддівської бригади на колоді. Арбітр суддя міжнародної категорії Любов Росіхіна. Суддя національної категорії Надія Лухнюк, Тернопіль. Суддя національної категорії Тетяна Радченко, Кіровоград. Суддя національної категорії Наталія Панасенко, Херсон. Суддя національної категорії Ольга Шестомірова, місто Київ. Секундовий крест Олександра Мілєвіна, місто Київ. Вільні вправи арбітра, суддя міжнародної категорії Оксана Слюстарчук, Київ. У складі бригади суддя міжнародної категорії Алла Найденко, Донець. Суддя національної категорії Ольга Світлична, Харків. Суддя національної категорії Тетяна Довжук, Хмельницький. Суддя національної категорії Марина Глогозіна, Одеса. Секунда на кресі Олена Жилкова, суддя першої категорії, місто Київ. Thank you.
Thank you.
Право на колодії готується виконати Ірина Красунецька. Thank you.
речі, вчора закінчили змагання у багатоборстві чоловіки. Переможцем сумою 54,1 бала став Олександр Світличний, Динамо Луганськ. На другому місці з результатом 50 балів рівно Денис Кучер, Збройні сили, місто Донецьк. На третьому місці з результатом 49,6 бали Андрій Михайличенко, Динамо Херсон. Гінні вправо виконає Євгенія Оргінія.
Thank you.
Thank you.
мамки перейшли на третій вид змагань. Thank you.
madre. Thank you.
Право на колонію знаходиться в автономії Каріна Козіч. Карусер вступатиме на набору. Мат надо. Да, мы тащим мат. Я тащу, на сивищик. Thank you.
Да, да, я знаю. Лінію правий виконує Наталія Сіренко. Четвертий вид змагань.
не пыль. Как мне вытянуть его? Что мне добавить? Thank you.
Thank you.
церемонія нагородження перемоги. Хай щастить.